У новій конституції особливого статусу Донбасу прописано не буде, так заявив на брифінгу у парламенті голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Водночас спростував повідомлення в пресі про те, що Євросоюз нібито терміново цього вимагає. Я не отримував жодної інформації з цього приводу офіційної від Європейського Союзу, що вони на цьому наполягають. Це перше. Друга позиція. Потім я бачив спростування в засобах масової інформації такої позиції Європейського Союзу. Тобто такого звернення до Конституційної комісії не було. І ми таких звернень не розглядали. Я думаю, що питання суверенні питання України належить площині тільки всередині України.